Так, ми знову повертаємося у нашу ранкову студію. Ви знаєте, сьогодні четвер якісь такі драйвові, бадьори, веселі, різносторонні. І от ми говорили з вами про безпеку, так? Про безпеку з електропостачанням. А тепер поговоримо і про безпеку, і про відпочинок, і про те, як то все поєднати, та ще й ваших друзів разом з собою забрати. Це виходить, що тепер ми можемо зібратися і поїхати кудись відпочивати компанією. Класно, дякую за те, що ми можемо поговорити, як це правильно організувати і куди можна поїхати навіть в карантинні обмеження. Тому Віталій Сасевич, тревел-менеджер, допоможе нам з цим розібратися. Доброго ранку. Радістю допоможу. Добрий ранок. Добрий ранок. От така, знаєте, проблема. Олесю кажу, да вже час відпочити, да вже час поїхати. Він каже, та це складно, я організовував, але не для тебе. І отут, знаєте, дуже складно мені з цим жити і цікаво зрозуміти. Дуже популярно зараз, що збираються великими групками. Їдуть, ну я розумію, там, що по Україні, але як це відбувається за кордоном, ну, планування, я не розумію. Чи могли б ви розповісти поступово, якщо компанія вирішила влаштувати собі такий тріп, з чого розпочинати і що потрібно не забути, не впустити і організувати? Ну, якщо це поїздка все-таки за кордон, то в ідеальному варіанті це робити за 2 тижні до поїздки. Не дай Бог навіть ближче планувати, тому що з ковідними умовами зараз дуже важко насправді. Тим більше авіакомпанії перестали повертати кошти за квитки. Відповідно, якщо вже й така поїздка з'явилася, вона має бути спонтанною. Це найгеніальніший варіант буде і найдешевший. Тому що якщо наперед ви сплануєте, ви втратите гроші, це 100%. Якщо наперед сплануємо, втратимо? А не буде те, що момент квитки дешевше? Не буде, тому що зараз квитки, ну, наприклад, зараз є в Італії квитки по 10 євро. Але в Італію до 15 березня ти не заїдеш ніяк. А можна купити, наприклад, зараз на 17 березня? І там квитки так? Можна купити зараз на День Валентина на Кіпр за 40 євро туди-назад. Буквально вчора дивився. Да. Ух ти. Тому... Ангеліна, це понеділок, мене не чекай. Бачите, знову сам збираєшся. А от дивіться, ви кажете за 2 тижні. Мені здається, що 2 тижні – це реально усіх зібрати. Хтось хоче... Ну, насправді проблема в тому, що через ці карантинні обмеження набагато важче спланувати щось наперед. Якщо це поїздка по Україні – окей. За кордон насправді дуже важко. Тим більше, якщо це десь далі Європи, це практично там на межі фантастики, насправді. Зараз дуже популярний якраз розвивається туризм в Україні. Багато нових таких локацій відкрилося раніше, ми не бачимо. І важко організувати зараз і в цілому, наскільки максимум можна це зробити? Ну, по Україні... Будемо реалістами, це зараз влаштувати не настільки проблемно, оскільки навіть якщо там область чи місто в червоній зоні, маючи паспорт вакцинації, хоча б одну вакцину, для тебе доступ до всього відкритий. І насправді в плані цінової політики всі готелі і так далі стараються тримати якийсь більш-менш баланс, щоб це було адекватно насправді. А ось ми говоримо про готелі, я розумію, що окей, квиточки там 40 євро, а пожити, якщо це компанія, а не у всіх компаній буде бюджет на такий, як там може розраховувати, наприклад, 50-60% цих людей. Що обирати краще, якщо не готель? Тобто, знаєте, ось ці моменти зараз проглянути, щоб розуміти, які є варіанти. Я зрозумів. Ну, от, наприклад, той самий Кіпр, я буквально кажу, вчора дивився. Наприклад, вілла на тиждень на 6 осіб, це в середньому десь 500 євро. Це на скільки днів? На тиждень часу. Ага. І це причому віла з басейном, з адекватною кухнею, з 3-4 спальнями, цілком адекватно можна знайти. Орендувати машину теж в середньому, там 150-200 євро на тиждень, мені здається, це дуже адекватна ціна. Я б ще запитав би саме про бронювання. Де краще забронювати? Тому що, якщо в Україні ми забронювали, ми розуміємо, що можна ще буде розібратися за кордоном, ну в тебе руки зав'язані. В принципі, ну, я зазвичай користуюсь Booking. Ну, в принципі, всім відомий сайт і... В принципі, з ним проблем немає. Головне брати з можливістю скасування там за добу, за 2, за 3, щоб якщо часом якісь карантинні обмеження, чи хтось захворів, чи ще щось, щоб все-таки не втратити кошти. Бо якщо взяти там інші сервіси, зазвичай потрібно наперед оплачувати. А саме Booking дає оцю можливість безкоштовного скасування, тому цілком адекватно можна.
У мене знову робот. Запитання. Кажіть. От просто в тому плані, що окей, купити квитки, окей, взяти цю вілу, але, ну, от, а приїдеш, а по факту, можливо, чогось не буде. Чи зв'язуєте ви з кимось там, наприклад, ну, умовно кажучи, берем Кіпр, чи шукаєте ви якусь людину, яка на Кіпрі допоможе вам з організацією? Чи як це все відбувається? Ну, скажімо так, ні, я особисто, там, маючи великий досвід подорожей, в мене вже там практично 30 країн, 5 континентів я відвідав. Круто. Тому мені знайти цю інформацію насправді дуже легко в інтернеті. Тим паче, після того, як я робив подорожі в Індонезію, Вануату, взагалі богом забуті країни, скажімо так, і місця. Якщо я там вже щось знаходив, на Кіпрі чи в Європі щось знайти, це взагалі не проблема. Насправді інтернет зараз настільки напханий цією всією інформацією, маршрутом, ми елементарно стравами, всім чим тільки можна. І тому це не проблема взагалі. А важко було полетіти в Індонезію? Що потрібно було для цього, щоб зібратися? Це ж не дуже близько. Ну, якби пішки не прийдеш, ніяк. Ну, взагалі в Індонезію ми організовували подорож в регіон Папуа. Але яким чином? Там є острів Папуа-Нова Гвінея, і він практично посередньо розділений на дві частини. Одна частина – це область Індонезії, а друга частина – це країна Папуа-Нова Гвінея. Mm-hmm. Так. І ми організовували саме в цю область Індонезії Папуа безпосередньо. Ми там повністю наша група була з воєнізованою охороною постійно. Тому що там ще дуже багато і диких племен живе на даний момент. Та. І, в принципі, коли там навіть ми познайомились з одними українцями з Дніпропетровська, які встановлюють там телекомунікаційні вишки. І на них постійно місцеві нападають. Нападають з кинжалами, ну, деколи, якщо знаходять якусь зброю, навіть відповідно, для того, щоб організувати туди подорож, потрібно було, от кажу, і воєнізовану охорону наймати і так далі. Ну, тобто, складна поїздка доволі була. І буквально після нас, після того, як ми звідти полетіли, там зйомки проводили «Орьол і Решка». І там почався військовий бунт, і вони протягом 3 днів були під обстрілами. Вони не могли 3 дні звідти вилетіти, в кінцевому результаті багажним літаком вони вилітали військовим. Кошмар. Так. О, це жесть. Це буквально, кажу, було десь 2-3 тижні після того, як ми там якраз проводили своє дозвілля, скажімо так. А дорого було наняти собі охорону все ж таки? Ну, скажу так, такого плану поїздка орієнтовно 5-7 тисяч євро на особу коштує на 2-3 тижні. Ого, ну це не дешево, я б сказав. Ну, все-таки, насправді, Індонезія сама по собі дорога. Там, якщо ми можемо думати, що ніби дикі місця, ніби, не знаю, там є доступ до фруктів, постійно літо, навіть взяти те саме Балі, ну, воно, насправді, набагато дорожче, ніж Європа навіть. Ось, тому, в принципі... Дорога історія. А тут ще такі моменти. От ви кажете те, що нападали дикі племена, і по суті, наприклад, я знаю, що як там полетіти в Єгипет, ти робиш страховку, але на екстремальні види вона не розповсюджується. Чи потрібна якась страховка, і чи, можливо, є якесь перестрахування у випадку з такою агресією, щоб ти був якось захищений? Скажемо так, насправді немає. Ага. Ну, тобто, так, є страхові, які пропонують дорожчі пакети, але... Цей момент вони зазвичай виключають в кінцевому результаті. І знову ж таки, такого плану подорож – це подорож для людей, які вже бачили дуже багато. І яких вже просто треба чимось дивувати. Ну, звичайний турист туди просто не полетить. Я розумію, що я от там купивши квитки, я би просто не заїхав туди. Тобто це скільки? Майже 9 місяців планування цієї подорожі зайняло. А чому так багато 9 місяців? Знову ж таки, там на місці дуже важко було знайти людей, які, а, спілкуються англійською мовою, б, яким ти дійсно зможеш довіряти, тому що ситуація там складна. І навіть елементарно познайомившись з тими українцями там на місці, ми з ними познайомились в кафе одному. Вони кажуть, а тиждень тому тут підійшли і відрубали голову там місцевому. І ми з туристами сидимо.
Ух. Це ну, туристи, а хоч не з України? На всякі? Ні, це місцеві між собою. А, це між собою, так? Да? Ага, не розумію. Поділили щось. Ну, а десь, куди напевно, поїхати? Хтось когось курку вкрав. Курку? Спокійно буде. А можна зараз ще уточню стосовно того, що в різних же ж регіонах ще різні є комахи, потрібно якісь там вакцини робити, прививки. Чи потрібно було сюди також щось робити такого плану? В принципі, на Папо якихось обов'язкових історій не було. Це більше про Африку, насправді. Індонезія, Вануату, вони доволі в цьому плані безпечні країни, насправді. Хоча, знову ж таки, от, коли на Вануату організовували поїздку, я перш ніж дізнатися про цю країну, я подивився Орел і Решку, зрозумів, що приїхавши туди, зрозумів, що це дуже класно зрежисована програма. Ну, тобто там одна з ведучих, наприклад, піднімалася на вулкан, і там тільки місцеві її могли провести. Ну, там історія дуже закручена була. Ми приїхали, там туристи просто толпами йдуть. Ми, окей, ладно. Не те. Не так, як показує. А куди можна буде зібратися, наприклад, нам, людям, які там відвідали 3-5 країн, щоб це було бюджетно, цікаво, і там можна було поїхати людям 10-15, так, щоб цілою командою. За кордон маєте? Так, за кордон. Ну, насправді, варіантів зараз є доволі багато. Зараз дуже класно в Іспанію можна полетіти. В період пандемії, ми не забуваємо. От якраз Іспанія, вона, по-перше, пропускає всі вакцини, по-друге, не потрібно ковід-тесту. І, насправді, квитки за доволі приємними цінами. Кіпр, Греція зараз повідкривалися теж. Ну, Єгипет, Туреччина, само собою. Ну, найкраще Єгипет, тому що це вже перевірена історія, його точно не закриють. Єгипет – це для тих людей, яким полежати. Лежати – це на сонечку, ну, поїхати там. Можна потанцювати, побаритись трохи. Активний. Ну, це я називаю просто для лінтяїв. Погоджуюсь, в тому є. На хілі люди відпочивають. На хілі. Ну, типу, там нема що робити, насправді. Австралія, наприклад. Австралія закрита. Складно поїхати. Австралія, Японія – це країни, які закриті з початку карантину. І коли вони відкриються… А, тобто вони взагалі не пускають нікого спочатку, найперші, як були карантинні обмеження? Так. Японія взагалі закрита повністю. Вона ізольована від всіх. На максимум. А ось дивіться, такий момент. Ми там говоримо про тисячі євро, про такі суми. Не у всіх вони є, не всі можуть собі таке дозволити. Я просто з особистого досвіду можу сказати, що у нас колись з друзями була така, знаєте, дуже бідна, можна сказати, подорож. Ми вирішили $150 в кишенці, автостопи, живемо у людей. Цілком розумію. Вся ця історія. Чи можливо це зараз? І куди б ви порадили, щоб, знаєте, ну там, нехай поставимо $300, та, з урахуванням того, що можливо у когось пожити. Ну і так, днів на 5. Куди б ви порадили? Скажу так, насправді це зараз дуже така ситуативна історія. До карантину теж в мене були такої історії, яку ти розказуєш. Наприклад, ми з подругою на 2 місяці полетіли на Тенеріфе, в нас було по 300 євро. Ми прилетіли, купили намет зразу ж в той же день. І просто 2 місяці ми гуляли по Тенеріфе, знайомились з людьми, обходили повністю весь острів, чилили на максимум, навчилися скуплятись на 10 євро на 2-3 дні. Ну, в нас були дні моркви, що ми могли там по кілограму моркви в день їсти, більше нічого не було. Не червоніли? Не жовтіли? Ні, ти знаєш, прям взагалі шикарно було. А зірку там такі, знаєш, сіткі-чіткі. 100%-ний, так. Видно зразу всі сусідні острови. Я бачу, що можна ще купити на 10 євро. Зараз просто насправді, чому я кажу, що ситуативна ця ситуація? Тому що, в принципі, приїжджаючи в будь-яку країну, ти не знаєш, які в неї завтра будуть ковід-правила. Взяти, наприклад, цінову політику тестів. У нас ти можеш там за 400-500 гривень здати тест. В Америці цей тест $200, наприклад, коштує. В Італії 150 євро. В Швейцарії 100 євро. Відповідно, зараз дуже важко передбачити цю історію, насправді. Тоді, тобто, ось такі бізнес, якісь такі авантюрні. Зараз це, насправді, ще небезпечно. Чому? Наприклад, в тебе навіть може бути квиток назад, але от в тебе просто елементарно нема зараз коштів, щоб здати тест. І тебе не посадять на літак. Ого. Так, відповідно, з цими моментами зараз важкувати.
Вакцинація допомагає лише в тих країнах, яких це пускають норми. Але якщо ти вдруг тебе є симптоми... Багато хто хоче все одно ковід-тести, насправді. Ого. Кошмар. Да. А це неприємно. Тобто нам краще перечекати ось ковід такі, да, дуже авантюрні поки подорожі. Поки що Іспанію плануєте. Іспанія якось дуже вільно до цього відносить. Ну, слухайте, Іспанія, да, раніше, чому про неї не думала? Я не знаю, чому я не думаю. А я ж тільки прилетів, точно. Але є що подивитися. Дякуємо за класні рекомендації, куди можна полетіти і як зібратися і організувати собі поїздку, компанію, на що звернути увагу, де можна забронювати собі номер. Сьогодні ми про це поговорили. Та сьогодні нам допоміг у цій темі розібратися наш ранковий гість Віталій Сасевич, івент і тревел менеджер. Дякуємо вам ще раз. Дякую вам дуже. Приємно, що ви завжди разом з нами. А для того, щоб бути нам іще ближчими, пропоную вам прокидатися з 8 до 11 на телеканалі «Правда тут». А також приємно, коли ви лишаєте свої вподобайки, а також коментарі і ваші дзвіночки.